Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. V celku o koničkoch, o práci nasleduje popis koničkov. Вона. Ona? Не. Nie. Хочу. Chcem. 50. 50. Робити. Робить. Кіно, історія і література. Кіно, історія а література. Сім'я. Родина. Родина. Сім. Сім. Година. Година. Кіно. Кіно. Ні. Ні. Я люблю кіно. Мам рад кіно. Я люблю кіно. Робити. Робить. Чи. Чи. Пити. Пить. 80. 80. Спорт. Спорт. Ваше хобі. Ваш ваше хобі. Література – моє хобі. Література – і мій коничек. Моє хобі – спорт. Моїм коничком є спорт. Моє хобі – спорт. Моє хобі – веб-дизайн. Моїм коничком є вебовий дизайн. А, забудов сам на є. Історія є мій коничек. Історія. Моє хобі. Веб-дизайн – моє хобі. Вебовий дизайн є мій коничек. Мій вебовий дизайн. Мій веб-дизайн. Що ви любите робити? Що? Що? Раді робите. Ви любите робити. Маєш рад. Маєте раді спорт? Вам подобається спорт. Є то ваш коничек? Це ваше хобі. Кіно. Кіно. Історія. Історія. А література. І література. Що нерад робим? Що? Я не люблю робити. Моє хобі – веб-дизайн. А тут сам мав ту хибу. Сам забудов на є.